Участь в акціях «Вставай, Україно» та «Україна – це Європа», подіях на Майдані та на вулиці Грушевського, підтримка ветеранів Другої світової війни, проведення більше 200 зустрічей з виборцями, розв'язання проблем жителів області, численні заходи молодіжного крила організації – ось далеко не повний перелік справ, здійснених житомирськими ударівцями та її лідером, народним депутатом України Рустамом Раупом за звітний період. Крім того, він як депутат Верховної Ради подав на розгляд близько 10 законопроєктів, бере активну участь у міжнародній діяльності, а також у роботі Комітету Верховної Ради з питань свободи слова та інформації. Активну участь обласна організація партії «Удар» Віталія Кличка брала і в позачергових виборах президента України. Ми дійсно активні учасники політичного процесу на Житомирщині. Більшість моїх колег пройшли через Майдан. Я їх бачив, їх особисті якості, їх позицію людську і партійну. І тому разом ми зможемо переконати виборця, що політична партія «Удар» – це партія, яка готова до реформи. В нашій назві є буква «Р», яка каже про те, що ми партія реформаторів. Ми можемо взяти на себе відповідальність за подальшу долю нашої країни. І сьогодні я переконався ще раз під час нашої обласної конференції в тому, що ми на правильному шляху. Також на конференції Рустам Раупов окреслив і плани роботи організації на наступний період. Це, зокрема, більш активна участь у суспільно-політичному житті держави, підготовка та участь у позачергових виборах до Верховної Ради, внесення змін до нової Конституції України. В Верховній Раді фракція «Удар» вийшла з ініціативою про позачергові вибори, тому що більшість людей, більшість громадян України прагнуть до того, щоб ця Верховна Рада пройшла через перевибори. Тому дійсно ми готові до перевиборів, ми готові звернутися до людей. І зараз, як завдання до нас, і під час конференції це було доведено, ми ставимо перед собою конкретні цілі, йдемо до людей для того, щоб переконати їх, що ми саме наша партія, це партія реформ, і конкретними діями ми доведемо свою правоту. Головою обласної організації партії «Удар» Віталія Кличка на наступний період учасники конференції одноголосно обрали народного депутата України Рустама Раупова, його заступником Ярослава Лагуту. Обрана була і Рада обласної організації.